Українські блогери доєдналися до підтримки вітчизняного кінематографу. Протягом місяця влаштували справжнє онлайн-рубілово за голоси підписників. І все для того, щоб якомога більше українців дізнались та долучились до фонду підтримки українського кіно та телебачення. Його заснував національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Коли блогери дізналися про нашу ініціативу, виявилося, що вони так само загорілися, почали функціонувати ідеями, яким чином максимально заохочити своїх підписників до підтримки українського кінематографу і нашого проєкту. Тож таким чином і народилася назва «Битва блогерів». За час проєкту ідею підтримки кіногалузі вдалося захопити десятки тисяч українців. Ми ж підтримуємо українські літаки, ми підтримуємо український футбол, ми підтримуємо взагалі, і це круто, тому що я впевнений, що в Україні є дуже багато талановитих людей, режисерів, акторів, і ми бачимо, як зараз великий є попит на все українське, це дуже круто. За допомогою такого проєкту та проєкту із дубляжу хітів кінематографу представники «Світ ТВ» сподіваються збільшити кількість українського контенту, аби і Голлівуд розмовляв українською.